Чого тільки не знаходили закарпатські піротехніки під час робіт на сході України. 5 саперів із Закарпаття понад 2 місяці розміновували українську землю від ворожих вибухівок на Донеччині. Днями повернулись додому. Це помтриття. Має сейсмічний датчик. Це у нас ОЗМ-ка. ОЗМ-ка, ця дурочка вискакує на 60-90 сантиметрів і підривається. Михайло Цап за освітою – адвокат. До команди рятувальників Закарпаття долучився у 2014 році, коли ворог вперше зазіхнув на українські землі. Тоді пройшов відповідне навчання і приступив до роботи. Поїхати на схід зголосився одним із перших, розказує про будні на Донеччині. Було по-різному, було і спеціальне мінування, було просто як приготіво там. Ми в основному працювали на ЛЕПах, тобто ми, де електрики, проводили електроенергію, тобто в тих районах, де людям, щоб було постачати електроенергію. Ми в основному працювали в тій місцевості, для того, щоб люди мали електроенергію. І там ходили для того, щоб електрик міг пройтися тією територією і поставити натяжні дроти, щоб була електрика у мешканців, які залишилися на цій території. Бронежилет, каска, аптечка, а ще купа спецобладнання – це завжди було з собою у саперів. Спочатку територію обстежували металодетектором. Як тільки натрапили на підозрілий предмет, завдання – обережно до нього дістатись. Завжди, коли ми з дому, як там, коли були, виїжджали, завжди ми підражали себе на безпеку. Бо їхали по дорозі, наприклад, дерево впало, там, фактично на дорогу. Був вихід, що треба об'їжджати. Був вихід або прямо. Об'їжджати там фактично стояла міна, якщо б машина поїхала, то об'їжджати підірвалися. Сапера завжди робота, тому що ранком просипається кожен сапер, чи як, не знає, як він повернеться. Як кажуть, як зараз на війні, кожного солдата, кожного військового, він не знає, що завтра. Прокладали безпечний коридор для електриків, інших спецслужб, допомагали місцевому населенню. Роботи, розповідає Михайло, вистачало. Її ускладнювали постійні обстріли. Працювати доводилось максимально обережно. Сапер каже, вчився гальмувати свої хвилювання, працювати зосереджено. Розуміє, що ризикує життям, але сподівається, що його робота, бодай на крок, наблизить перемогу України.